Синдром обструктивного апної сну. Його основний симптом – це хропіння, яке спричиняє дуже великий дискомфорт в житті пацієнтів. Привіт, мене звати Сніжана, я учасниця команди Mainstream Age. Сьогодні ми поговоримо про можливі причини розвитку даної патології. Частина перша. Одним з найсильніших факторів ризику апної у вісні є надлишкова вага та ожиріння. В цьому випадку обструкція зазвичай спричинена відкладанням жирової клітковини в парафарингеальних жирових мішках та м'язах глотки. Окреме місце займають аномалії черепно-лицевої морфології. Також причинами розвитку СОАС можуть слугувати ендокринні захворювання. При гіпотиреозі розвивається порушення регуляторного контролю м'язів розширювачів глотки внаслідок нейропатії та можливості пригнічення дихального центру.